Чернігівці стурбовані через видалення зелених насаджень у міському парку культури та відпочинку. В редакцію почали надходити повідомлення від жителів, що мешкають поряд. Люди не розуміють, хто і навіщо спилює дерева, та чи дійсно це законно. Навіть викликали правоохоронців. Начальник комунального підприємства «Муніципальна варта» Віталій Хрустицький телефоном повідомив, що жодних порушень у діях комунальників не було. Так, наші співробітники туди виїжджали, там дійсно була проведена вирубка дерев, порізка дерев. Ці дерева заважали воїнській частині, яка там знаходиться, граничить зі штабом воїнської частини, і руйнували їхній забор. Дозвіл був отриманий, видавав його КП «Зеленбуд». Я розумію, вони підтвердили цю інформацію директор мені. І вирубку проводила безпосередньо воїнська частина. Начальник прес-служби оперативного командування «Північ» Віталій Кирилов розповів, що дерева спилювали, адже вони заважали охороняти військовий об'єкт. Попередньо все було узгоджено з КП «Зеленбуд» та затверджено рішенням виконавчого комітету Чернігівської міської ради. Всього було спилено 25 дерев. Це було зроблено для забезпечення надійної охорони та оборони військового об'єкту, саме оперативного командування «Північ», та зменшення захарашення території парку. Дерева, які були зрізані, дійсно росли вздовж паркану військової частини. Під час бойового чергування військовим було важко розгледіти, чи не намагається хтось проникнути на територію стратегічного об'єкту.